Ніколетта – випускниця школи та вже обрала для себе професію військового психолога. Дівчина прийшла на ярмарку вакансій, аби ознайомитися з ринком праці Закарпаття та почути про пункти, на які варто зважати при виборі спеціальності. Я найбільше дивилася по актуальності та те, що буде актуально як і зараз, так і в майбутньому, щоб повибрати професію з перспективами і мати кар'єрний зріст. Для себе я вибрала військову психологію, так як мене ця тема цікавить. Я хочу допомагати хлопцям і дівчатам, які зараз воюють, потрібно відновлювати нашу країну. На жаль, я не можу йти напряму на фронт, тому буду хоча б морально допомагати нашим збройним силам України. Тут якби трохи розкладують по полочках, як потрібно вибирати професію і як треба вибирати її, щоб не зробити майбутньому помилок. Як обрати майбутню професію, що не лише приноситиме дохід, але й стане справою вашого життя? Саме такій темі присвятили захід для молоді. Для майбутніх абітурієнтів та студентів організували профорієнтаційний захід «Ярмарок вакансій». Ми робимо ярмарок вакансій перш за все для молоді. Для студентів, старшокласників, у нас тут присутні, вони не шукають ще таку роботу, щоб з понеділка піти на роботу, бо вони вчаться з понеділка. Але принаймні їм потрібно бачити, а які варіанти є, а які перспективи, а в якому напрямку рухатись, а куди рухатись, а які установи в цьому можуть допомогти, а хто займається взагалі цією темою, а як обирати майбутню професію. Тобто виникає у молоді купа купезне питань. Зустріч провели у рамках реалізації програми «Апшіфт». Запрошені ментори та підприємці розповідали молоді, на які аспекти варто зважати при виборі професії. Окреслили спеціальності, які зараз затребувані на теренах України. Ярмарка вакансій – це один із заходів із серії заходів, яку ми реалізовуємо завдяки цьому проєкті. Через те, що в нас є ще ігротренінги, які ми проводимо для того, щоб показати сильні і слабкі сторони молоді. Вибір професії є дуже важливим для майбутнього, через те, що ходити на роботу заради заробітку, да, це дуже нудно і дуже скучно, і для самого це дуже важко, через те, що не буває нічого гіршого, ніж ходити на роботу, яка тобі не подобається. Особистісний розвиток, можливість кар'єрного зросту та вміння керувати фінансами. Всі ці аспекти окреслили спеціалісти під час своїх доповідей. Зараз у післявоєнний час ми, звичайно, будемо мати затребувані професії, такі як будівельники, це є першу чергу, це є енергетики, це є інженерні професії. Це всі професії, які будуть зв'язані з точними науками, це є математика, фізика, біологія. Нам дуже потрібно розвивати свої лабораторії, медицину розвивати, точну медицину. Медицина буде затребувана також. Освітня галузь, вона буде розвиватися більше в технологіях. На захід запросили підприємців, що працевлаштовують молодь та дають можливість спробувати власні сили у сфері обслуговування. Одна із основних задач – це не просто брати людей на роботу і закривати вакансії, а дізнаватися про людей то, щоб допомогти їм знайти самого себе, і відповідно, коли він знайшов себе, йому набагато легше і проще робити то, щоб він в кінці добився свого результату. Дуже важливо, щоб не нас, а його результат. Брак досвіду – одна з головних проблем, з якою стикається молодь під час пошуку роботи. Тому вміння швидко опановувати навички та здобувати нові знання стане перевагою під час працевлаштування. Дитина може вибрати 25-30 різних професій, які їй подобаються. Тобто у нас ми не народжені для одної професії. Ми є такі універсальні солдати. Ми можемо працювати на багато яких професіях, але все ж таки одну обираємо, тому що потрібно для неї навчатися. Під час заходу наголосили, що неважко знайти роботу, для якої потрібно жити. Складнішим завданням є знайти професію, якою хочеться жити. Тому правильний вибір сфери діяльності стане найкращим рішенням у вашому житті.